Подружжя Щокіни Владислав та Жанна до церкви їхати не будуть, тому громадським транспортом у святкові дні не користуватимуться. Велике скупчення людей буде, раз. Люди різні, правда? Тому я вважаю, буде надійнішим залишатися вдома. Олексій Ушаков, директор комунального підприємства «Миколаївпастранс», говорить, кількість комунального транспорту зменшиться, часовий інтервал збільшиться. Транспорт у вихідні дні працюватиме в обмеженому режимі. Основний упор буде на перевезення людей, які їздять на роботу. Тобто ранковий і вечірній час робочого перевезення. Кількість буде зменшено. Щодо кількості я поки що нічого не можу сказати, тому що ми зараз інформацію, яку ми отримали, опрацюємо, подивимося, які записи ми можемо зробити, і тоді ми зможемо сказати. Я думаю, що кількість як мінімум в третину зменшиться. В такому ж режимі працюватимуть трамваї та тролейбуси, говорить Юрій Христенко, прес-секретар комунального підприємства «Миколаївелектротранс». У зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації, аби максимально вберегти містян від ризику захворювання, у вихідні дні 18, 19 та 20 квітня буде зменшено кількість транспорту на маршрутах, тобто інтервали будуть збільшені. Просимо з розумінням віднестися у зв'язку з цими заходами, просимо залишатися вдома. Та також наголошуємо, що у святкову ніч на Великдень транспорт курсувати не буде. Під час великодніх свят патрульна поліція Миколаївській області буде працювати в посиленому режимі, говорить речник патрульної поліції Віктор Кирєєв. Будуть виставлятися піші патрулі як загалом по місту, так і біля церков. Прихожанам патрульні будуть пояснювати норми карантину, вести діалог, але більш таких злісних порушників, з якими, так би мовити, домовитися не вдасться, будуть розмовляти, так би мовити, згідно чинного законодавства. Беручи практику попередніх церковних свят, то грубих порушень не було, тому і на цей раз сподіваємося на добросовісність громадян. По кількості задіяного особового складу питання ще вирішується. Ніна Булах, Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.